Саня, кажи, куда тебе туда надо. Ось сюда в угол один ковш. Покажи ему. Так, друзья, ну что? Привез песка, потрошку берем песок, завозим в ангар и робим планировку. И туда, да, Сань? Ну а так потихоньку и приводиться порядок. Основні бугри позбивали, повиравнювали і тепер завозимо пісок для, ну, щоб вирівняти більш-менш, піщану подушку зробити. От дивіться, висота ворот. Хорошо, що такі височенькі. О, хай і тут атак. Ну да. Покажи йому, Сань.
кому надо, навоз, перегной п'ятигоднішній, чи може даже більше. Ось ми в кучу нагребли, тут я вивозив, ну скільки це, п'ятий год вивозив, по чуть-чуть, і сюди, виходить, ну тут маленька така кучка невисока, ну длинна була, і ми все згорнули в кучу. І отак виходить, що він усе вирівняв, отак капітально все. І отак воно все в нас. А тут була дорога і зразу тут був навоз, а ми все його туди потягнули. Кому треба перегной безкоштовно, приїжджайте, беріть, загружайте, увозьте, удобряйте. Кому треба. Ось він у кучі лежить, під'їхав, нагрузили, поїхав. Отак. Вон видно з цієї сторони ангар. Ось оцей сарай на щелевих витяжках. А це хата. Гараж. Ви з цієї сторони мало хто ще бачив двір. Ну, я вам зараз далі так покажу. Вон сарай той, що ми строїли пару год назад. Ну так. А ось навоз кому треба. Перегной. Ну а тепер я буду вивозити і так само ж далі збирати у кучку його. Уже мені проще буде. То я так уже наче тут так по кучі не поїдеш, об'їжджав, а зараз тепер на кучку. Перегнивши удобрення. Взагалі капітально на удобрення, на огороди. Просто бомба. Ото таке. Thank you.